Ілон Маск дозволив публікувати у соцмережі X дорослий контент. 77-річний Дональд Трамп від цього, схоже, в екстазі. У мережі набуває популярності криптохомяк. Скільки грошей можна натапати однією рукою? І чи можна одночасно гортати стрічку соцмережі X? В Росії дружини мобілізованих зчепилися з силовиками. Вгадайте, в якій позі завершився цей конфлікт і хто вийшов переможцями. Просто опустили, як я не знаю. Привіт, я Арсен, і це третій випуск мого сатиричного блогу на Ютубі. Підтримайте, будь ласка, цей новий канал лайками, підписками, звісно ж, коментарями. А якщо цей випуск вам сподобається, закиньте його собі в сторіс, нехай люди дивляться. Поїхали! Отож, росіяни цього тижня здійснили те, що здавалось неможливим. Вони знову змогли перевернути уявлення світу про самих себе. Причому цього разу вони перевернули його на 360 градусів. Саме так. Вам не почулось. На 360. Дружини російських мобілізованих влаштували акцію протесту просто біля будівлі так званого Міноборони Росії. Так, вони вимагали у влади повернути їхніх чоловіків додому. От прям влаштували справжній протест. Ну, здавалося б, невже? Невже в Росії щось таке почалося? Невже вони досягли критичної точки? Втомилися вмирати? Відповідь на це запитання криється в позі протестувальниць. Вони оголошували свої вимоги до російської влади, стоячи на колінах. Давайте встанемо на коліні. Давайте. От ми просимо вас, щоб ви визвали нам міністра оборони. Давайте. Плакати під толпом, лиш би нас не слышали. Ну сил, правда, вже нет. Чому наші мужчини повинні воювати? Як це взагалі можливо? Як до такого можна було додуматись? Можливо, це щось закладене в культурному коді, щось від творців «Піть за здоров'я» і «За дівственність». Зрештою, визиваюча покорність привлекла внимання мужчин в погонах, але зовсім не тих, яких треба. До жінок російських мобілізованих підійшли двоє підполковників поліції і почали тягнути їх до себе в обіз'янник. Промиті російською пропагандою жінки мобілізованих подумали, що перед ними стражі порядка, а не найнебезпечніші істоти, яких тільки можна зустріти в Росії. І тому вони, ці жінки, з дуру почали на них кричати. Щось якось не договорила. Наші мужья за вас там что? Убивают, грабят и насилуют? Да, действительно. Припускаю, що цим жінкам дуже хотілося б, аби їхні чоловіки убивали, грабили і насилували десь у більш безпечному місці, наприклад, як ці двоє в центрі Москви, і щоб їхніми жертвами ставали неприятні цим жінкам сусіди і неугодні сотрудники і сотрудниці. Но, дівчонки, извините, эти почтенные господа поклялись убивать за царя років 30 тому, а не после начала СВО. Придется вам потерпеть. Либо устроить бунт не на коленях. Сегодня вам никто не выйдет. Так сказав сегодня, ніби хтось обов'язково вийде завтра. Сегодня вам никто не выйдет. Але знаєте, що найдивовижніше? Така думка промайнула не лише в нас із вами, але й в жінок російських мобілізованих. А чому туди вийде? В жінки російського мобілізованого стався приступ логіки. Більше того, її доволі довго не відпускало. Вона вибудувала одразу кілька логічних ланцюжків поспіль. Ну вам все одно просто, да? Ні, не все. Я ж казав, що тут буде цирк. Точно? По-моєму, ви так розмовляєте, як будто б... Як будто ми відброси якісь просто. Без коментарів. Можна я вас попрошу убедительно, останній раз, зовсім
А зачем вам нужен? Нам нужен не хайп, поймите, мы не хайповать пришли. Мы пришли встретиться. Можно я скажу свое мнение? Скажите. Мы сюда пришли не для того, чтобы провести какую-то акцию. Ми прийшли з конкретними требуваннями. У мене є обращення. Але якщо серйозно, то цей діалог у центрі Москви виглядає максимально абсурдно. Тому що, ну, з ким вони розмовляють? Ми хочемо прийом від міністра. Конкретний відповідь. У нас троє дітей. Ви ж ні одного воєнного тут не бачите. Ви подивіться на нього. Это ж балабановський маніяк. Мент-убийца із фільма «Груз-200» – это безобідний олененок Бембі по сравнению з даним подполковником. Ви що думаєте, що вони от прям все сюди пошли? Конечно. Это же не їх робота. Їх робота виконують какие-то свої функції. В смысле, а чия це робота тогда? Какая? Возвращать мобілізованих. Але, на жаль чи на щастя, на цьому спазм здорового глузду пройшов. І до головного запитання «А зачем нам вообще это СВО?» жінки мобілізованих так і не дійшли. Все як завжди. Верніть нам наших мужей, а так вообще ми совсем не против убийства українців. Давайте ми зробимо так. Акцію ви провели? Ні. Ви нас не услышали. Ми готові все свернути, якщо к нам вийде уповноважений лікар. І от знаєте, що найдивовижніше? Найдивовижніше те, що результатом цього бунту на коленях так і стало те, що із дворца вийшов боярин. Встретиться з простолюдинками сподобався цілий генерал-полковник Борисенко. Це той самий представник їхнього Міноборони, який обіцяв зустрітися з жінками мобілізованих ще 1.5 роки тому. Відтоді, як відомо, в Росії змінились уже десятки, якщо не сотні поколінь мобілізованих і їхніх жінок. Але цей персонаж вийшов із дворца тільки після того, як жінки встали на коліна. Ну і вийшов він не для того, щоб їх вислухати, повернути їхніх мужиків домой, чи, не дай Боже, завершити спецоперацію, а для того, щоб принизити вставших на коліні росіянок іще сильніше. Сейчас пришел генерал-полковник Борисенко, АА. Внутрь нас не запустили, как нам обещали. Начал предлагать решать вопросы по социальному обеспечению. Сказал, что у нас вообще-то война, вся страна воюет, наши парни будут до конца СВО. Мы пришли сюда, требуем встречу с министром, с уполномоченным, тем, кто вернет нам наших мужей. А еще Борисенко не уполномочен. Обвинил в рассказе немотки. Он сказал, что мы не имеем права называться гражданами России. Зрештою, ці так звані «дівчонки» прямим текстом повідомили своїм підписникам, що біля Міністерства оборони Росії їх опустили. Нас опять опанули, не запустили. Просто опустили, як я не знаю. Але це нічого, бо вони познайомились там із симпатичним молодим чоловіком. Просто опустили, как я не знаю. И что, встреча... Но не этот молодой, другой там. Та ты шо? Тут такой новый жених, что и возвращать никакого мужа с СВО не хочется. По крайней мере, живым. Пускай лучше по белоусьему велению превратиться в какой-нибудь холодильник, стиральную машинку или на худой конец в камень. Командир полка сказал, чтобы вы приняли решение. Либо камень дома остается, либо мы его сейчас везем с полковыми. Вот. И отреставрируем, сделаем. Підозрюю, що мужья цих жінок дійсно в щось таке конвертуються навіть швидше, ніж їхні бойові товариші. Бо командування за цей бунт «спасіба» точно не скажет. Але, на жаль, наші північні сусіди не просто відчайдушно борються із еволюцією і щосили намагаються повернутися в стан пітекантропів самотужки. Вони при цьому намагаються тягнути за собою усіх навколо. Останнім часом Росія почала відкривати новий фронт проти Homo sapiens і відкрила його в доволі неочікуваному місці, а саме на хом'ячому напрямку. В Телеграмі набуває популярності гра
«Hamster Combat», що в перекладі означає «хом'яча битва», а на практиці це означає, що сотні мільйонів людей по всьому світі тепер повинні по 6-8 годин на день, тобто увесь вільний від TikTok-у час, тапати по екрану свого смартфона і зарабатувати монети. Усе це потрібно не лише, щоб затягнути ще більше людей в ФСБшний додаток Telegram, але й щоб в один прекрасний день користувачі віддали росіянам всю свою банківську інформацію. Погодьтеся, звучить не дуже спокусливо. Але от 40 мільйонів людей по всьому світі так не вважають. Для них це дуже навіть приємна перспектива. Принаймні, про 40 мільйонів активних користувачів розповідають самі розробники цієї криптонечисті. Коли вони востаннє публікували перелік держав з найбільшою кількістю тапальників та тапальниць, Україна опинилася на 4-му місці. В лідерах боротьби зі здоровим глуздом – Нігерія, Узбекистан та, звісно ж, сама родина-мать криптохаміка – Росія. Держава, що подарувала світові Петра І, Леніна і гру «Hamster Combat». Підозрюю, що в минулому людство дуже і дуже багато грішило, раз ми заслужили на такі подарунки. Отож, в двох словах, як працює нова ФСБшна схема. Нікому нічого не потрібно качати. Люди просто заходять в хом'яка в Телеграмі. Заходити на нього треба кожні 3 години, щоб випрацювалась стійка залежність. Кожні 3 години ти маєш натапати якомога більше монет. І за це ти отримуєш нічого. Просто нічого. 40 мільйонів людей по всьому світі годинами чіпають неіснуючого хом'яка, бо вірять, що колись зможуть отримати за це гроші. А вірять вони в це, тому що їм так сказали росіяни. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що розробники, які так само, як і розробники Телеграму, зареєстровані і сидять в Росії, пообіцяли користувачам, що колись в червні буде лістінг, тобто можливість перевести віртуальні монети в реальні гроші. Та як це не дивно, саме в цьому питанні я підозрюю, що російські розробники не брешуть свої чесно натапані гроші, борці з хом'яком дійсно зможуть отримати, але тільки після того, як передадуть росіянам свою банківську інформацію. Відповідно, тепер Telegram не лише знатиме ваш номер телефону, та бачитиме усі переписки, але й отримає інформацію про ваші рахунки. Ну а скільки саме грошей тапальники і тапальниці зможуть отримати за передачу своїх банківських даних в ФСБ, залежатиме передусім від того, скільки саме активних користувачів і користувачок буде в хом'яку на момент лістінгу. Що більше користувачів і користувачок, то менше грошей отримає кожен і кожна. В будь-якому разі, з досвіду попередніх таких тапалок, за кілька місяців недоспаних ночей можна отримати в районі $50. Можливо, для мешканців Нігерії це і непогана інвестиція, але навряд це класна інвестиція для України, де навіть розмір допомоги по безробіттю в кілька разів більший, ніж місячний дохід тапальників і тапальниць. Ну і навіть якщо ви не планували тапати по екрану, є висока ймовірність, що ми з вами найближчим часом почнемо набагато частіше тапати, дивлячись на екран. Ілон Маск вирішив дозволити користувачам соцмережі X, колишній Twitter, викладати «но». Сцени для дорослих, зняті користувачами і користувачками, можна буде публікувати і дивитись без будь-яких обмежень, кажуть в адміністрації соцмережі. Єдине, публікація має відбуватися за згодою обох, чи скільки їх там буде, сторін. А також без пропаганди насильства. Заборонено публікувати вміст, що пропагує відсутність згоди, сексуальну експлуатацію, об'єктивацію, сексуалізацію або заподіяння шкоди неповнолітнім, а також, увага, непристойну поведінку. «Как тебе такое?» – запитав би зараз у кожного з нас сам Ілон Маск. Поясніть мені, будь ласка, що означає непристойна поведінка за версією людей, які перетворили Twitter на хаб. Тобто, всі злигатимуться одне з одним на камеру,
але при цьому буде заборонено вимовляти непристойні слова? Чи пити і курити в кадрі? Чи все це дозволено, але учасники сцен мають звертатись одне до одного тільки словами «сер» і «мем»? Позвольте ручку. На сайті соцмережі цього не уточнюють. Та й насправді, усе це дрібні нюанси порівняно з тим, що в цілому відбувається. Я не хочу здатися якимось святенником, але мені реально цікаво, чому посеред білого дня соцмережа, яка була створена для обміну думками та жартами, перетворюється на місце для обміну людськими суспензіями. Відповідь криється, знову ж таки, в офіційному поясненні на сайті X. Ми вважаємо, що користувачі повинні мати можливість створювати, поширювати та споживати матеріали, пов'язані з сексуальною тематикою, якщо вони створені та поширюються за згодою. Сексуальне вираження, як візуальне, так і письмове, може бути законною формою художнього самовираження, кажуть нам у компанії Ілона Маска. Як вам всі ці нововведення? Поділіться своєю думкою в коментарях під відео. Я ж припущу, що хочемо ми цього чи ні, ми опинились на порозі нової сексуальної революції, чи то нового етапу тієї революції, яку спостерігаємо в останні кілька десятиліть. Бо X – це все ще одна з найбільших соцмереж у світі. А соцмережі, як ми знаємо, мають величезний вплив на наші погляди та звички. Але навіщо все це Ілону Маску? Хтось із вас скаже, що в такий спосіб Маск намагається врятувати свій бізнес, бо соцмережа X відтоді, як він її купив, лише втрачає акції та рекламодавців. Бо ж Маск – це відкритий кент Путіна і всієї цієї кремлівської нечисті, і він щось постійно чудить із цим X-ом. Але з іншого боку, в Путіна і Маск є ще один спільний дружбан, який просто зараз балотується на посаду президента США і хоче зробити Маска своїм радником у разі перемоги. І от в цій ситуації все ще цікавіше, тому що не далі як тиждень тому американський суд присяжних визнав Трампа винним у тяжкому кримінальному злочині, а саме у фальсифікації фінансової звітності перед позаминулими президентськими виборами. У 2016-му, перед тим, як перемогти в ході голосування, Трамп відбашляв 130 тисяч доларів акторці дорослих фільмів. Свого часу, ще за 10 років до тих виборів, вони порозважались в готельному номері Трампа, тому перед виборами 16-го року він вирішив заплатити їй за мовчання, стільки, скільки вона захоче. А оскільки у США такі речі все одно потрібно було б офіційно задекларувати, Трамп зробив вигляд, що 130 тисяч заплатив не їй, а своєму адвокатові. Коли все це спливло, за Трампа і взялись правоохоронці. Ну а тепер, після визнання Трампа винним у цій справі, він може намагатися відбілитися з допомогою нововведень Маска. І більше того, посилити свої позиції перед виборами. Типу, ну ось дивіться, весь світ знімає сцени для дорослих і викладає їх у публічний доступ. А ви тут на мене наїжджаєте через те, що я один раз по молодості, в 60, зв'язався з акторкою відвертих сцен. Що це, як не політичне переслідування з боку старигана Байдена? Ну а більшість західних лібералів, які з радістю підтримують масківське звільнення від кайданів, муситимуть і Трампа, який в них з усім цим звільненням асоціюватиметься, підтримати на виборах. Або за потреби навіть звільнити з тюряги, взявши її штурмом, як це свого часу зробили класичні прихильники Трампа з Капітолієм. Виглядає шизофренічно, чи не так? Але я припускаю, що західний світ достатньо поїхав стріхою, щоб на таке повестись. Що ж, якщо це, не дай Боже, станеться, я пропоную шукати в цій ситуації позитив. Принаймні, з українців вже більше ніхто не сміятиметься через те, що наш президент свого часу грав на піаніно своїми геніталіями. Навпаки, перед нами схилятимуть коліна. Та я хочу вірити, що перед українцями та українками схилятимуть коліна не через це, а через перемогу над світовим злом.
щоб вона сталася якнайшвидше, я прошу підтримати збір, посиланнячко на який ви бачите в описі до відео. Ну а щоб бачити мої ролики частіше, обов'язково поставте лайк цьому відео, напишіть коментар та підпишіться на цей канал, поставивши дзвіночок. Ну а якщо ви мало того, що добра, так і ще й багата людина, ви можете допомогти каналу розвиватися, задонативши щось на Монобанку, посилання на яку також є в описі, трошки нижче. Але обов'язково напишіть своє ім'я у коментарі до донату, бо я хочу дякувати вам публічно. І щоб ви знали, цей випуск я записав в гостях у своїх друзів Creator Studio. Це нова фото- та відеостудія в центрі Києва. І це реально скарб. 7 залів із купою підлокацій. Усі вони продумані та зручні, бо їх своїми руцями створювали професіонали у сфері кіно та реклами. А ще вони подбали про те, щоб тут завжди було світло та інтернет. Бронюйте за посиланням в описі. До зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!